ми вже маємо трьох мажоритарників, самовисуванців, і двох списочників по округам. Ну, і, це ті, що зареєстровані. Так, списочники, ті, що зареєстровані. Представників партії, так. Якщо кожен кандидат повинен подати свою виборчу передвиборчу програму, і ми вирішили проаналізувати ці виборчі програми тих кандидатів, які вже зареєстровані. Це кандидати зареєстровані по двом округам, 203 і 204, самовисуванців маю на увазі. Що можна сказати? Конкретики стосовно якихось дуже чітких показників розвитку нашого регіону, тобто Чернівецької області, ми не знайшли. Тобто це загальні фрази про боротьбу з корупцією, про податковий рай і таке інше. Тобто того, що завжди вимагають виборці, так? Тобто щоб конкретно що буде в моєму селі там, чи що буде в моєму районі і таке інше, цього ми, в нас не було зафіксовано.